Вітаю! До першого класу за новими правилами. Відтепер скасовуються співбесіди та тестування. Дітей зараховуватимуть за місцем проживання. Про це сьогодні у темі дня. У студії працюють Інна Халеп, сурдопереклад Галина Воротнікова. І я вітаю у нашій студії Наталію Вітковську, заступницю директора департаменту освіти та науки Запорізької міської ради. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви можете телефонувати до нашої студії під час прямого ефіру та ставити свої запитання за номером 236-11-34. Тож, пані Наталія, з 2 травня, так розумію, стартує прийом документів у школах. От що змінилося? Ми вдячні, як орган управління освітою, за запрошення до участі в цій передачі, тому що нині період особливий, особливий навчальний рік, коли розпочалася, власне, реформа освіти в Україні. І цей період важливий для того, щоб ми ще раз поспілкувалися з батьківською громадськістю, розповіли про те, що органи управління освітою впродовж цього навчального року напружено працювали над реалізацією тих найактуальніших, найважливіших завдань, які стоять перед ними, щодо створення умови для успішного старту нової української школи. Отже, нова українська школа, до якої ми старанно готувалися завдяки підтримці і міської ради, і депутатського корпусу, тому що найперше треба створити матеріально-технічну базу необхідну для того, щоб дитина навчалася у сучасній, комфортних умовах в кожній школі. Звичайно, і я б не сказала, що це саме головне. Саме головне було підготувати наших педагогів для того, щоб вони проходили перенавчання, з 1 вересня 2018 року розпочали успішний старт і зробили перший крок до роботи в новій українській школі. Напружена була дуже робота, тому що ми мали за честь в місті Запоріжжі мати 91-шу школу, яка пілотувала в якості 101-ї школи. А от повернемося, я завершу свою думку, так. І, власне, опрацьовували і пілотували, апробовували новий державний стандарт. Тобто це вже перший такий якісний показник. На базі цієї школи ми здійснювали як навчання керівників закладів, так і педагогів, які будуть працювати, звичайно, спільно з Інститутом післядипломної освіти і іншими структурними органами, які в цьому нам допомагали. Отже, власне, те, що я сказала на початку, це зміна до підходів у навчанні дітей, до організації. Якщо повертатися все ж таки до прийому документів. А тепер, звісно, необхідно сказати про те, що урядом було саме у вересні місяці змінено ту інструкцію, яка, власне, організовувала на початку облік дітей шкільного віку та підлітків, бо вона вже була, скажімо так, дуже застарілою 2000 року. Змінилися підходи до організації обліку дітей. Зараз вони можуть бути сучасними на основі інформаційно-комунікаційних технологій. До того ж змінилися і ті структурні органи, з'явилися нові, які будуть надавати нам суттєву допомогу в організації цього обліку. Наприклад, департамент реєстрації послуг. Я розумію, але якщо повертатися все ж таки до прийому документів. Тому на підставі цієї постанови виконавчим комітетом міської ради було прийнято рішення, яким передбачено організацію обліку дітей шкільного віку. Давайте от конкретно предметно. Відповідно, і предметно відповідно до цього – перший крок, який ми зробили уже у зміні до умов, до рівного старту дітей, це закріпили території обслуговування за всіма закладами загальної середньої освіти. Якщо на відміну від минулих років, такі школи підвищеного освітнього рівня, вони іміджеві, вони всі мають прекрасні результати, вони не мали території обслуговування. І для того, щоб дитину зарахувати до цього закладу, але відповідно на відповідний ступінь навчання, проходили відповідні випробування. Але з нового навчального року ніяких випробувань для дітей першого класу не буде відбуватися, а прийом дітей здійснюватиметься за новими такими
правилами. За місцем проживання, перше, так? Відповідно до закону України, стаття 13, кожній особі, яка проживає на території обслуговування школи, ця територія обслуговування, це адміністративно певна частина, може бути території району, можуть бути окремі будинки, може бути і вся територія. За ними рішенням закріплена і визначена територія обслуговування, кожному громадянину надається гарантія, що саме вони потраплять до навчання до цієї школи. А де батьки можуть ознайомитися з цією інформацією, до якої перше, школи вони перше, відносяться? Необхідно звернути увагу на таке. Є сайт Запорізької міської ради, на якому оприлюднені абсолютно всі рішення, які прийняті, як і Запорізькою міською радою, так, власне, її виконавчим комітетом. А на сайті шкіл можна ознайомитися? Є така інформація? Я прошу звернути увагу батьківську громадське ще на таке. Отже, територію обслуговування визначено, і всі заклади загальної середньої освіти, ліцеї, гімназії серед них, всі мають територію обслуговування. Ми очікуємо і не маємо на сьогодні затвердженого порядку прийому, відрахування, переведення учнів як в закладах державної, так і комунальної, комунальних закладах освіти для здобуття загальної середньої освіти. Це нормативний документ, а ми та галузь, яка регламентує свою діяльність відповідно до нормативних документів. На сьогодні підготовлений наказ Міністерства освіти і науки про порядок зарахування дітей до закладів, але він знаходиться на державній реєстрації. Міністерстві, про це вже все рівно з травня розпочнеться. Міністерстві юстиції України. І тому після офіційного його опублікування ми, відповідно, цей порядок буде застосовано до наших закладів. Але на сьогодні, що ми можемо порекомендувати батькам? Перше, можна звернутися на сайт перше Запорізької міської ради. Є рішення про організацію, обліку дітей і повністю ознайомитися з цим рішенням. І хочу сказати, ми вдячні батьківській громадськості, що до нас уже були і звернення, і ми давали відповіді на запитання як в департаменті, так і в структурних підрозділах. Кожний абсолютно заклад знає свою територію обслуговування, бо для того, щоб її визначити, у нас активно працювали творчі групи, які були складені із територіальних відділів освіти, з керівників закладів, тому кожний заклад знає, які це вулиці. Я хочу ще раз звернути увагу батьківської громадськості, чому? Ще раз попереджую, бо наші телеглядачі можуть приєднатися до участі в цій передачі от в різний період. І тому ще раз хочу наголосити, що це на сьогодні документ, який перебуває на реєстрації Міністерстві юстиції України. Тому, якщо буде можливість, а я думаю, ми можемо скористатися і вашим каналом, і іншими засобами масової інформації, для того, щоб тільки буде документ зареєстрований, ми будемо тоді давати пояснення, ми будемо надавати проводити таку рекламну організацію. Що в школах ми спілкувалися, казали, що вже вони приймають документи. Що нині потрібно зробити батькам? Перше. Звісно, те, що ви поставили питання перше, це абсолютно вірно. Кожен має ознайомитися з тим закладом, територія обслуговування якого відноситься до цієї, саме до цього закладу. Звісно, в рішенні виконкому і всі ці території визначені, є вони в кожній школі, є назва вулиці, номер будинку, тому заздалегідь, будь ласка, ознайомтесь. Друге, і звичайно, відповідно до закону про загальну середню освіту, про що заздалегідь можуть батьки подбати? Перше, для того, щоб зарахувати учня відповідно до норми цього закону, для навчання до закладу необхідно надати документи, заява
Необхідно мати свідоцтво про народження дитини, і нам потрібна буде копія і оригінал. А от реєстрація необхідно мати довідку про стан здоров'я дитини. Ми зараз кажемо за територіальним принципом. Дозвольте я зараз свою думку завершу, а тоді я поясню. І так, обов'язково медична довідка, форма її 086, і от зараз можна заздалегідь про неї подбати. Ми сьогодні спілкувалися з нашими колегами з Департаменту охорони здоров'я міської ради. Пані Віталія, говорять... я вас дуже прошу, давайте поверемося до теми все ж таки нашої програми. Дозвольте, будь ласка, одну хвилиночку, щоб я завершила свою думку. Час, і заздалегідь подбати про наявність цієї... Ми ж кажемо цієї... про зміни, які відбулись. І... А ці всі довідки, вони були раніше, вони залишаються будь зараз. Ласка. А зарахування до шкіл, воно ж все ж таки відбувається зараз за територіальним принципом. Будь ласка, я завершу свою думку. Батьки заздалегідь подбають про те, щоб своєчасно отримати цю довідку. Все, що стосується території обслуговування, це визначено в наказі Міністерства освіти і науки. Якщо сказати простіше, ще люди раз ж не будуть знайомитися з наказом. Говорю. Ви можете просто сказати, що коли потрібно цей документ, довідки, там такі, я не можу зараз називати перелік цих довідок, бо на сьогоднішній день ми не маємо офіційно затвердженого документу. Тому, які саме довідки, яка палітра довідок буде підтверджувати про те, що саме в цьому місці проживають батьки, я думаю, ми разом з батьківською громадськістю наберемося терпіння і діждемося документа, який опрацьовується спільно Міністерством освіти і науки України та Міністерством юстиції України. Скажіть, будь ласка, от зараз єдиний документ тестування на сьогодні та співбесіди так перед зарахуванням до першого класу. От як ви вважаєте, це правильно? Ніяких тестувань і співбесід в закладі не повинно бути. Навіть не вимагається обов'язкова присутність дитини під час її зарахування. Тобто приходить до закладу батько або мама, або один із батьків. Можуть бути випадки особи, які офіційно з їх замінюють і надають відповідний перелік документів. Тому ще раз звертаю увагу, що після офіційного отримання документу, яким буде вже чітко визначено, які саме надаються на сьогоднішній день чинний паспорт громадянина України. А які ще довідки можуть бути, ми будемо надавати коментар тоді, коли вже буде відповідний документ. Прошу розуміння віднестись до цього. Те, що всі школи, вони урівнюються в правах, там загальноосвітні, гімназії. От як ви вважаєте, це плюс чи мінус? Ви знаєте, що найперше, я вважаю позитивним і перевагою в цьому, що у нас із початком старту нової української школи для кожної дитини з'являються абсолютно однакові і рівні можливості. Хочу запевнити батьків у тому, що чи в 28-й гімназії, чи в нашій 41-й школі, чи в 3-й школі, різних школах, які перебувають, абсолютно всі педагоги готові до роботи в нових умовах. Отже, старт здійснюють як самі педагоги для застосування нових технологій навчання дитини, для того, щоб дитину розвивати. Тому це дійсно перевага. Рівний старт. У нас є, до речі, ми спілкувалися з директорами як ліцеїв, так і звичайних загальноосвітніх шкіл. У нас є коментар Оксани Кириченко, директора загальноосвітньої школи номер 15. От давайте послухаємо її ставлення до реформи. Я думаю, що є, по-перше, елемент справедливості, тому що для шестирічної дитини конкурси для вступу в школу – це був стрес, це було важко, батьки ходили там зарані, цікавились, як це проходить, записували дітей там до якихось репетиторів там і так далі, для того, щоб підготувати дитину. От. Я думаю, що батькам не треба турбуватися, якщо вони навіть і не попадуть до тієї школи, яку вони бажають, тому що для маленької дитини важливий перший вчитель. От.
А потім уже після 4 класу вони зможуть потім зорієнтуватися, буде видно, яка, ну, які предмети більш дитині цікаві, чим цікавиться дитина, і потім зробити висновок. Як ви погоджуєтесь, пані Наталія? Я, звісно, підтримую. Оксана Анатоліївна – це один із наших досвідчених таких керівників, яка тривалий час працювала і в органах управління освітою. Я цілком її підтримую, тому що, звісно, та шестирічна дитина, ну, по закону, звісно, звертається увагу, що діти приймаються, і звертаю якраз батьківську громадськість, що діти приймаються для навчання і для здобуття повної загальної середньої освіти 6 рочків, як правило, хоча нормою закону введено, якщо дитині до початку, тобто до 1 вересня, виповнюється вже 7 років, то вона повинна уже здобувати повну загальну середню освіту, ну, на, по першому рівні, звичайно, це початкова освіта, здобувати уже в школі. І, звичайно, от повністю, я думаю, що ви вже не одну, і ми вдячні за те, що ви висвітлювали, як наші вчителі готуються, і показували ту ж 91-ту школу. От коли ми спілкуємося з педагогами, які проходять цей нелегкий шлях за підтримкою абсолютно всіх, хто допомагає йому цьому, то вони говорять про те, що от нові технології, нова побудова освітнього середовища, вони дозволяють дитині на підставі ігрових моментів, на підставі його активної діяльності, на те, що уже не повністю буде, так як ми звикли, побудований освітній процес, стоять парти, вчитель перед ними, і він пояснює дітям. Міні-урок триватиме, і далі йде активна робота в малих групах дітей. Ну, тобто, для того, щоб права всіх дітей у початковій школі, для щоб не було кожна... літніх шкіл, абсолютно, щоб не було загальноосвітніх, тому що є така інформація, ну, це офіційна інформація, що у деяких гімназіях і ліцеях по 5-6 дітей на одне місце було. І от давайте послухаємо коментар радниці міністра освіти та науки Оксани Макаренко. Телефоном ми з нею спілкувалися. От як цю реформу вбачають в міністерстві? Прошу. Це не нова норма, вона існувала в старому законі, школи мали територію обслуговування. Єдине, що нового, ну, по відношенню до попередніх років, це те, що так звані спеціалізовані школи, ліцеї, гімназії, вони отримали так само територію обслуговування цього року. В минулі роки вони не мали такої території обслуговування, користуючись правом вивчення деяких предметів поглиблено, влаштували конкурсний відбір для дітей в 1 клас. Це стало дуже багато нарікань на цю практику, що малі діти не можуть проходити конкурсний відбір жодним чином, бо які з них можна вимагати академічні знання, якщо школа має якраз навчити їх читати, писати, рахувати. Малося на увазі, що школи могли би проводити виключно якісь психологічні співбесіди, подивитися на готовність дитини до школи, скільки могли в школу йти 6-річні діти, 7-річні діти, можливо, якісь діти раніше розвиваються, а якісь трошечки ще потребують часу, щоб навчитися там самостійно передвигатися, не загубитися в коридорах, ну, така річ. Але так практика склалася, особливо це стосувалося яких міст, зокрема столиці, де було понад 50% ліцеїв, гімназії, мають у своєму складі молодшу школу, і вся процедура мала якраз корупційну складову, про це нарікали батьки, на це нарікали міжнародні організації, вказували, що батьків вимагали так званий вступний внесок. І щоб прибрати цю ганебну норму, ми, ну, узалежнення доступу до освіти, якісно від статків батьків, якоїсь можливості дати хабари, таке інше, визначилися, що для молодшої школи буде єдиний стандарт. Програми можуть бути різними, шляхи досягнення можуть бути різними, але стандарт для всіх однаковий.
Пані Наталя, от як ми тільки що почули, в міністерстві також одна з причин не тільки якість освіти, а й корупційна складова, щоб її прибрати не було до зарахування до елітних шкіл. А от зараз є така інформація, що потрапити все ж таки до так званих елітних шкіл, це гімназії та ліцеїв, батьки будуть якось маніпулювати з місцем реєстрації. От чи чули ви про це? Ну, я б ще хотіла звернути увагу про те, що тільки ми отримаємо документ Міністерства освіти і науки, це розпорядчий документ, це його наказ, де буде вже в наказі, а ми зобов'язані будемо дотриматись його, чітко визначено, які саме, яку палітру довідок може надати громадянин, тоді ми можемо говорити. Але у цьому ж наказі, який ще не зареєстрований відповідно до вимог чинного законодавства в Міністерстві юстиції України, якраз є, ну, звертається увага на от ці саме складові цієї, про те, що ми з вами говорили. Поки це все на рівні чуток, от коли ми спілкувалися телефоном з радницею міністра та освіти і науки Оксаною Макаренко, вона сказала, що поки офіційних таких фактів міністерство не отримувало, щоб були якісь маніпуляції, там покупка тієї ж самої реєстрації. Ну, тобто, за її словами, ця реформа тільки впроваджується, і вони будуть дивитися за результатами, до чого це призведе. Звичайно, аналізувати будемо і ми. І от я б ще хотіла звернути увагу, саме в цьому наказі, знаєте, там було звернено на це увагу і говориться про те, що повністю батьки або особи, які їх замінюють, які будуть надавати в житті, визначені міністерством, довідки несуть повну відповідальність за дотримання вимог чинного законодавства. Тобто, яким чином, яка довідка отримана. І, звичайно, покладено відповідальність на керівників закладів освіти про те, що, ну, вони саме переглядатимуть ці документи. Але, звичайно, велика відповідальність на батьках. Вони за це несуть відповідальність. От чимало ліцеїв та гімназій, вони мали якісь, ну, спеціальні додаткові вивчення предметів поглиблених. І от як тепер змінювати цей статус, змінювати, чи що робити з цим? От у нас є коментар директора Запорізького класичного ліцею Олени Баньковської. У них школа має такий музичний напрямок. І от що тепер робити? От давайте послухаємо думку директора. На даний час подано вже 120 заяв, але ще не почався травень, ось буде ще багата кількість заяв, подивимось. Тому це значно більше, ніж ті місця, які ми маємо, бо в нас тільки 60 місць, два класи ми набираємо. І ці зміни саме для нашого ліцею не дуже добрі, тому що ми є мистецькою школою, хоча називалися ми школою нового типу. І вважаючи на це, в правилах зарахування нових відзначається, що школи мистецького типу, вони не йдуть за такими правилами набору. Але тому що ми називали школою нового типу, ми підпадаємо під ці правила набору. Але ж на музику треба, щоб дитина мала хист до музики, мала слух. І тому для нас це не дуже добрий варіант. Мені дуже шкода буде, якщо діти, які батьки, яких зацікавлені, хочуть, щоб їх діти займалися музикою, вони не зможуть попасти до нашого ліцею. А діти, кому це може не дуже потрібно, але вони йдуть за місцем проживання, вони будуть у нас навчатись. Як бути з такими школами, які мають музичний напрямок? На сьогоднішній день ми дотримуємося норми, рівний доступ до освіти кожної дитини. А те, що дитини, ніхто ще цю дитину, яка вона прийшла з території обслуговування, з цією дитиною ще ніхто не спілкувався. Цю дитину ніхто ще не бачив. З ними будуть працювати фахівці. Тому я думаю, кожна дитина талановита і вона має хист. Нарешті є ще вихід із цього становища у місті Запоріжжі. Можна безкоштовно отримати такий вид освіти в наших закладах позашкільної освіти. Мережа підтримана, мережа збережена, де є гурткові безкоштовні заняття і можна там отримати навички, можна отримати сформувати
побувати вільніше, спочатку отримати знання, сформувати навички і грі на різноманітних музичних інструментах. Є в місті Запоріжжі теж розвинута школа мистецьких закладів, це музичні школи, де можуть діти займатися. Тому, я думаю, з урахуванням того, що ми крокуємо до профільної старшої школи, і це початок реформи. Реформи не можуть відбуватися дуже короткотривало. Кожна реформа, вона відбуватиметься певне ще, нам треба подолати певний такий шлях. Тому вихід із положення є, і я не згодна з позицією директора про те, що дітей треба побачити, діти прийдуть до закладу, з ними попрацюють фахівці. Ви знаєте, у нас є сюжет, що ж все ж таки чекає на наших першачків з 1 вересня, бо з 1 вересня всі школи будуть вже, діти будуть навчатися за новою програмою. Я пропоную, давайте його подивимося. 91-ша школа, вона бере участь у експерименті всеукраїнському. А хто мені покаже букавку, я вийде. А ну хто мене розуміє? Іди, Владочка, іди, моя дівчинка. Чи мені, будь ласка, букавку я. А ну де вона? Ось вона, букавка, чудова моя зайка. 91-ша школа Запоріжжя бере участь в освітньому експерименті з 1 вересня 2017 року за власною ініціативою. Прагнули змінити звичну систему освіти. У класах 1 А та 1 Б навіть парти розташовані інакше. Це перший крок, аби діти природньо навчилися спілкуватися між собою та із задоволенням навчались. Мені подобається математика. Мені подобається, я читаю. Мені подобається письмо. Мені подобається письмо. Замість звичайного уроку фізкультури з шокуванням, вправи із нестандартним інвентарем – кольоровим папером або жолівцем. Це така собі альтернатива звичним вправам. Всі заняття поділені на тематичні сектори, зважаючи на вподобання дітей. Діти дуже полюбляють м'ячі, але якщо вони працюють з листочками, що ж таке? Ви бачили на уроці те, що вони вибирають не всі жовтий колір або зелений. Тобто це вже характеризується як елементи кольоротерапії. Тому що якщо дитина вибрала червоний, наприклад, він може бути агресивним кольором, але діти дуже полюбляють, тому що він яскравий. Блідно-рожевий, наприклад, або голубий. Це просто дитина може бути меланхоліком, яка потім поступово-поступово перетворюється в таку чудову квіточку, яка може бути лідером в класі. В рамках освітнього експерименту першачки отримали нові навчальні зошити та підручники, зокрема, із англійської, а також аудіодиски. Дітки працюють в групах, ми робимо пазли, збираємо з тих саме малюнків і слова, які ми вивчали на уроці. Так само ми працюємо з пластиліном, наприклад, при вивченні теми шкільні предмети ми з пластиліну робили олівець, ручку, підручник. А коли ми вчили тему родина, кожен учень складав, робив свій альбом, вони там малювали, потім виходили до дошки і англійською мовою представляли свою родину. У початковій школі дітям не здають домашні завдання та не ставлять оцінок. Портфелі забирають додому лише на вихідних. Наразі в освітньому експерименті беруть участь 100 шкіл в різних регіонах. З 1 вересня 2018-го за новою програмою навчатимуться усі початкові класи країни. Пані Наталія, до кінця нашого ефіру залишається кілька хвилин. Якщо зробити такий підсумок, от що можна сказати, порадити батькам? Ну, перше, звичайно, я б хотіла побажати кожному батьку, кожній мамі чи особам, які їх замідюють, і бабусям, і дідусям, щоб ваші всі сподівання, які ви вкладаєте в дитину, вони обов'язково виправдалися. Хотіла б порадити їм впевненого старту, набратися терпіння, бути нашими партнерами і взаєморозуміння всім нам. А батькам просто стежити за нашими інформаційними виступами, які ми обов'язково на кожному каналі здійснимо. І тому поступово будемо готуватися з ними. Ну, мабуть, до того самого складного питання, яке ви задавали, на підставі якого документу ми будемо підтверджувати те, що
дитина проживає на цій території. На сьогодні відповідь одна – це паспорт громадянина України, де є реєстрація, стоїть. Але яка ще палітра буде довідок? Чи вони залишаться, чи вони будуть? Ні. Ми просто дочекаємося офіційного документа, з задоволенням тоді його прокоментуємо. І батьки можуть зараз ще раз спокійно отримувати довідку 086 про проведення профілактичного медичного огляду для того, щоб тоді в наших центрах первинних медико-санітарної допомоги, які в кожному районі міста, заздалегідь, звичайно, отримати цю довідочку. Я вам дуже дякую, пані Наталія, що завітали до нас, до ефіру. Я дуже сподіваюся, що це буде не останній раз, бо ми будемо продовжувати цю тему. Я ж з вами прощаюся. У студії працювали Інна Халеп, сурдопереклад Галина Воротнікова.